Друзі, привіт! А у цьому відео я вам покажу, як розмножувати моркву замість проріджування. У цьому році я посіяв моркву самим простим способом. Спочатку підготував насіння, щоб отримати 100% сходи, потім просто насипом висіяв підготоване насіння у широкі бороздки, отримав дуже швидкі сходи і тепер прийшов час моркву розсаджувати. А цей час приходить тоді, коли на моркві з'являється справжнє листя і воно ось такого розміру. А також у мене на каналі є інші відео з новими робочими способами вирощування моркви для того, щоб отримати 100% результати. Заходьте та подивіться їх. А також залишу посилання на деякі з них у правому верхньому куточку. Як ви бачите, в мене дійсно широкий рядок з морквою. Це зроблено для того, щоб на меншій ділянці отримати більше врожаю. І це в мене виходять як і рядки з морквою, а також і розсадник. Я посіяв лише 3 рядочки і залишив більшу частину грядки незасіяною, щоб розсадити розсаду моркви на потрібній відстані одна від одної. Спочатку потрібно підготувати грядку. В моєму випадку пройшли сильні дощі і ґрунт дуже гарно промок. Тому я його не поливаю, а зразу роблю бороздки глибиною приблизно 5 см. Якщо ґрунт у ваших грядках сухий, то обов'язково за добу потрібно його добре пролити, щоб він став вологий. А також саму грядку з вашою морквою, котра посіяна дуже густо, потрібно за одну добу також гарно пролити. Ось тут в мене росте морква на нормальній відстані одна від одної, приблизно 3 см. Цього буде достатньо, щоб морква виросла товста та довга. А ось місце, де зійшло дуже багато насіння. І якщо з цим місцем нічого не зробити, то морква тут виросте дуже мала. За допомогою виделки і завдяки тому, що ґрунт дуже вологий, я легко витягую розсаду моркви з ґрунту, при цьому не ушкоджую кореневу систему. Лопатки або ложки не потрібно використовувати, тому що ви пообрізаєте коріння. А пустоту у ґрунті між морквою, котра залишилася на грядці, потрібно заповнити ґрунтом. Тепер просто беремо і по одній морквині ми розсаджуємо у підготовані бороздки. Моркву потрібно висаджувати одна від одної на відстані як мінімум 3 см. Можна навіть трішки більше. Тоді їй буде більше місця і вона виросте крупніше. Я розсаду не кладу на дно бороздки, а ставлю її до стінки бороздки і притискаю. Таким чином коріння розрівняне і розсада добре тримається. Як тільки я висадив увесь почечок, котрий витягнув за допомогою виделки, я сразу коріння закриваю ґрунтом, щоб морква не підсихала. Тому краще за все таке пересаджування моркви робити або рано вранці, або вже ввечері, коли немає прямих сонячних променів і не дуже жарко на дворі. І продовжую так робити з усією морквою у тих місцях, де вона була щільно посіяна. Таким чином я роблю і проріджування для розсадника, а також і додатково розсаджую моркву на правильній відстані, щоб отримати великий врожай. На відміну від звичайного проріджування, де просто висмикують зайву моркву і викидають, таким чином зменшують свій врожай. А я ж отримаю 100% врожаю зі 100% насіння, нічого не втративши. А якщо ви таким не хочете займатися, а все ж таки будете просто проріджувати моркву, то у наступних відео я вам покажу саморобний інструмент, за допомогою якого моркву дуже легко та просто проріджувати. Якщо хочете швидше про нього дізнатися, поставте лайк цьому відео і напишіть про це у коментарях. Потім обов'язково розсаджену моркву потрібно пролити, для того, щоб ще сильніше ущільнити ґрунт біля кореневої системи. Таким чином морква не отримає стрес і буде нормально рости. Як ви бачите, після пересаджування цієї моркви вона добре виглядає, вона не зів'яла, тому не хвилюйтесь за моркву, все буде з нею добре. На слідуючий день після розсаджування зняв ось це відео, як вона виглядає. І картина така ж сама. Морква стоїть рівнесенько, вона швидко прижилася і не одна з них не зів'яла. Тому, друзі, якщо ви все одно збиралися проріджувати свою моркву, то краще її розсадіть таким способом і отримайте набагато більше врожаю. На цьому в мене все. Я вам бажаю вдалого дня і великих врожаїв. І зустрінемось у наступному відео.